Сьогодні і ввечері та завтра ми граємо з БК Рівне. Нам важко сказати, який склад привезе ця команда на наші ігри, тому що в них основна команда грає в суперлізі. Будемо мати надію, що буде все ж таки суперництво у нас з ними рівне. І вийдеться захоплюючий матч. І буду дуже задоволений, якщо наші хмельничани прийдуть, нас і підтримують. Будь ласка, на 19-ту годину Хмельницький політехнічний коледж. БК Хмельницький та дівчата чекають на вашу палку підтримку. Як під час їжі до тебе приходить наснага, натхнення. Ніяких спочатку не ставили завдань. Зараз пройшов перший тур, дві перші перемоги є, і не хочеться втрачати той ритм. Наскільки воно піде, що вдасться, покаже лише час та ігри.